Сьогодні у Єршаві відбувся круглий стіл, присвячений Дню вишиванки. До свята презентували виставку традиційного народного одягу Луганщини «Евакуйована колекція». До нашого краю її привіз боєць добровольчого батальйону «Айдар» Микола Павлюченко. Придбана мною у мешканці Старобільська Єлизавети Гловацької. Вона мені надала можливість цю колекцію викупити у неї і зараз представляти культуру Слобожанщини в музеях України. Наші предки передали нам частинку історії у вигляді вишиванок. Наша задача її зберегти, доповнити та передати наступним поколінням. Україна єдина, однозначно, і це, що в орнаментах зображено вишиванок, тут, на Західній Україні, в Центральній Україні, в Південній Україні, це показує те, що українець так, як і сьогодні, по всьому світу, але своє береже. І показує, і відтворює в малюнку, в глині, в будинку, в вишивці, у віршах. І дасть Бог, все буде добре, все буде Україна. За словами організаторки, проведення таких заходів є дуже важливим, адже допомагає молоді бачити у вишитих сорочках не тільки вбрання, а й розуміти, що вишиванка – це код нашої нації. Схід і захід єдині, і сьогодні молодь присутня, сьогодні вчителі присутні і багато інших людей, які хотіли побачити цю виставку. Я думаю, що такі заходи дуже потрібні і саме в цей час. Такі заходи дарують впевненість у нашій перемозі та підтримують український національний дух, тому вони є особливо важливими у наш час.